Кримський колаборант Олександр Таліпов похизувався парою терміналів супутникового зв'язку Starlink. На них залишив наліпки мережі доносчиків російських поліцеїв «Кримський СМЕРШ», яка займається пошуком будь-яких проукраїнських проявів на півострові. Ймовірно, Старлінки від компанії SpaceX Ілона Маска Таліпов передасть російським військовим. У коментарях до допису колаборанта розпочалася дискусія, чи працюють термінали в руках окупантів. Стверджується, що таки працюють на окупованих територіях Донеччини, Луганщини, Криму і навіть у Калінінграді. Аналітики Мольфар разом з експертами Інституту дослідження кібервійни з'ясували, що старлінки Ілона Маска купляють для російських окупантів через посередника в Москві. За це просять до 250 тисяч рублів і щомісячну плату у понад 16 тисяч. А до Росії термінали потрапляють нібито через Об'єднані Арабські Емірати та Казахстан. При цьому у Міністерстві оборони США заявили, що не можуть змусити SpaceX припинити обслуговування Starlink росіян. Наприклад, створити білий список для терміналів українського війська. Я не думаю, що Пентагон в змозі змусити їх зробити такі речі. Тому я просто скажу наступне. Я знаю про побоювання України і працюю над цим разом з Україною і Starlink. Пентагон працює з Україною і SpaceX, щоб надати послуги, яких потребує Україна, і запобігти використанню цього російськими силами. Використання російськими окупантами терміналів Starlink фіксувалося ще взимку. Про це ж говорили в Головному управлінні розвідки. Разом з тим, власник компанії SpaceX Ілон Маск стверджував, що офіційно до Росії Starlink не продаються. Гауляйтер Ак'яра Міхаїл Розважаєв засвітив російські бойові кораблі, поки хизувався ремонтом набережної у бухті Голландія та сквером на честь Олександра Невського. Окупаційний ватажок Розважаєв, відомий серед місцевих як Колобок, звітував про нові лави, туалети, бруківку і, найголовніше, оглядовий майданчик. З нього чудово видно причал, де пришвартовані кілька кораблів Чорноморського флоту, які не вивели до Новоросійська. А за ними, до слова, елеватор зернового терміналу «Авліта», звідки, зокрема, вивозять награбоване українське збіжжя. У добудованій соборній мечеті Ак-Месджита відбувся перший намаз на честь свята Ораза-Байрам. От тільки у молитовній залі запрошені віряни зі спеціально складеного списку, заздалегідь узгодженого з окупаційною владою Криму. Про це у коментарі телеканалу «Фрідом» розповів голова Меджлісу Рефат Чубаров. Російські пропагандисти стверджують, що таким чином вдалося зібрати до 3000 людей, яких розмістили у загальній залі та внутрішньому дворі мечеті. Справжню мету такого заходу озвучив особисто окупаційний муфтій. Він же звинувачений українською прокуратурою у виправданні війни і звеличуванні окупантів Еміралі Аблаєв. Эта мечеть нам от Всевышнего и подарок президента нашей страны, поэтому мы ценим это. И крымские татары, и крымские мусульмане всегда должны ценить и быть благодарными. Очільник Меджлісу наголосив, що окупаційна влада Криму намагалася перетворити свято на частину пропаганди, але вдалося це далеко не усюди. Молебны искренние и теплые, разумеется, прошли по всем тем местам, где живут крымские татары, и деятельность мечетей в этих местах, она организовывается местными мусульманскими общинами, но не контролируется властью, и в таких мечетях была совершенно другая обстановка. Російські окупанти намагаються використати новозведену соборну мечеть у своїй пропаганді, виставляючи це за турботу про мусульман і, зокрема, кримців. Насправді ж, велику соборну мечеть в Ак-Месджиті заклали ще до окупації Криму. Згідно з проєктом, затвердженим у 2011 році, велика соборна мечеть мала стати
найбільшою та найвищою в Криму, з 4 мінаретами заввишки у 58 метрів. До слова, офіційно мечеть досі не відкрито. На урочисту церемонію, дата якої невідома, запросили ватажка росіян Владіміра Путіна, хоча раніше хотіли бачити і турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана. Кримсько-татарського бранця Асана Янікова побили тюремники російської колонії Владімірський Централ. Про це громадському об'єднанню «Кримська солідарність» розповіла його сестра Фатіме Янікова. За її словами, Асан запитав у тюремника, коли він зможе забрати свої продукти. Йому відмовили. Після повторного запитання інспектор обурився і подав знак вартовим. Ті одразу підійшли до бранця, заламали і з усієї сили двічі вдарили головою об бетон. Після ударів у Асана сильно боліла голова, але медсестра, яка прийшла до камери, вирішила оглянути ноги і сказала, що все в порядку. Асан Яніков розповідав сестрі, що з самого початку відчував упереджене ставлення російських тюремників саме через те, що є Кремли. Після приїзду його 40 діб тримали у штрафному ізоляторі. Бранцеві досі не дають телефонувати рідним, а дозволяють спілкуватися лише листами, які також контролюють. До незаконного арешту Асан Яніков підтримував кримсько-татарських заручників, відправляв їм передачі до СІЗО. Але 18 березня 2022 року російський Южний окружний військовий суд в Ростові-на-Дону засудив кримця до 15 років у колонії суворого режиму за порожніми звинуваченнями у тероризмі та спробах повалення російської влади. Окупанти почали перевірки при в'їзді до Акмєсджита. Нишпорять в автівках, особистих речах і мобільних телефонах, розповіли у правозахисній ініціативі «Кримський епізод». Про причини не повідомляється, як і перевірити заяву поки не вдалося. Відомо, що подібні перевірки раніше вже запроваджували на в'їздах до Джанкоя та Ермені-Базару, а також на Ангарському перевалі під час руху в бік Ялти. Раніше в Центрі національного спротиву попередили, що окупаційна влада Криму посилює пошуки підпілля. Йдеться про ретельну перевірку документів і транспорту. Ба більше, російські силовики цікавляться історією браузера, підписками в соціальних мережах, а також наявністю у телефоні VPN, щоб обходити блокування українських сайтів, повідомили в Центрі нацспротиву. Тож закликаємо бути пильними та обережними.